Привітулі, мої кіцюнечки-кіцюни. У нас сьогодні неділя, вихідний день, і цілий день буде, як тюлень на побережжі. Ніфіга не буду робити. Просто тупо вихідний для віддиху. Все, тому що за ці дні я так умаялась, блін, там прополола, там вилізло, там підгорнула, там розмило. Там щось, короче. В общем, у кого є дачі, у кого є огороди, у кого є частні дома, ті мене поймуть. Ті знають, що це таке. От. У нас прийнято так, я вам вже давно про це говорила, такий у нас традиція така сімейна із Зямухою, що в неділю, вранці, це відбувається не кожну неділю, достатньо часто Зямуха жаре свій фірменний омлет. Поэтому сейчас він якраз цим займається. Я тут як королевішна лежу і жду завтрака. А я тим временем тут дивлюсь мою любиму передачу про сімейний бізнес, магазинчик такий у них свій в Америці, скупка антикварних рідких вещей. У них куча експертів є, які оцінюють, які подлинність цих вещей определяють. В общем, там сносять всяку всячину. Так інтересно, у мене що Зямуха заліпає на цій передачі, що я. Прикольно. Прес для пробок принес продавать 1980 год. Ну, це таке, знаєте, як, не сильно інтересне. Буває, такі віші приносять, допустим, приносять якісь автографи дуже знаменитих людей, які були до цього не публічно неізвісні фотографії. Я неправильно сказала. Верніше, на фотографіях стоять автографи ізвісних людей, і ці фотографії, вони не були до того дуже такими популярними і для всеобще обозрення їх не виставляли. Тобто вони десь були в якихось частних колекціях, і от вони приносять. Ілі там якісь лічні віші знаменитих людей. Ілі антикварна мебель, антикварні якісь, там книги, предмети побутового вжитку, тобі ж посуда, там різні бокали, кубки. В общем, у них все, починає от мотоциклу і закінчує просто якимись мілочами для рибалки, там якимись крючками для рибалки, або хтось один даже принес медицинская, як це воно називається, медицинські принадлежності для хірургічного вмішательства. Старинні. Представляєте, що туди тільки нанесуть? В общем, хто не бачив цю передачу і встрітите її, подивіться, інтересно. Вона йде на History, а який це канал? Тут в уголочку написано. Який це канал? О, Зямуха принес. Зямушка, привіт, зямушенці. О, подожди, столик же треба поставити. Зараз я столик поставлю. Прошу. О, благодарю. Ні, кетчуп мені не треба. Зачем мені кетчуп? Не треба мені кетчуп. Ой, омлетик. Это что-то. Кетюньки. Вот эти пригарочки. Это любимая моя вещь. Як же я люблю такий омлет. Причому у мене у самої він не виходить такий. Ні, він, звісно, буде теж, типа, похожий, але так, як Зямуха робить. М-м. А що це ти мені тут положив? Шкварочки принес. Ух ти, змій такий. Ой, у мене вже слюнки течуть. Зараз будемо пробувати. Ха-ха-ха. На-ні-на-на-на. Вся суть в том, що вот эта вот, вот эта часть, знаєте, така румяна, да? Вона якби з корочкою. А всередині сам омлет дуже сочний в нього виходить. Це так вкусно, взагалі.
Класс. В общем, всем приятного аппетита. Сейчас позавтракаю, піду в душик, покупаюсь. Завтра мені треба буде сходити на роботу по ділам. Ну, вот. Так що з утра у мене на завтра є некі задумки по цьому поводу. І шкварочка. Сюди, знаєте, що не вистачає? Огурчика. Зараз підемо з вами, подивимося, чи виросли наконець-то там огурці, чи ні. Ці всі дні вони наче заколдовані. Остановились на такому розмірі і далі не ростуть. Я не знаю, в чому проблема. І поливаємо їх, і все. Нікак. Може сьогодні вже. Може сьогодні щось там візьмемо. Тому що не вистачає сюди, знаєте, чогось, помідурчика або огурчика якогось, чи що. Банку цілу відкривати маринованих неохота. От. Поэтому без салатика, без нічого, просто омлетик. Мені зямушка, звісно, хлібушек положив, але я без хліба їм. Я хліб з'їм, піду собі зроблю гарячий бутерброд в догонку омлету. У мене є класний сир моцарелла, іменно для бутербродів гарячих. І буде ще бутербродик гарячий з моцареллою і чайок. Чай, чайок, чаїще. Так, все, зараз дозавтракаю і підемо з вами подивимося огурчики. Може, щось виберемо. Ідемо на огород. Ідемо на огород. Сьогодні така комфортна погода. Хоч на градусники і немало. 27. Замітьте, це в тіні, тому що сонечко отам, це просто зараз хмарка, то не видно. Отак от, от покуда тінь йде, поки дом дає тінь, там все везде сонце. Градусник в тіні 27 показує. Ну, за счет того, що погода з хмаринками і вітерок, достатньо комфортно на вулиці. Комфортно. Зямка був прав насчет яблуні, вона достигає. Отсюда даже издалека видно, що вона, бачите, як пожовтіли, потихеньку жовтіють яблучка. Я уже даже іноді нахожу вполне хороші екземпляри, не такі, як я їла на прошлом відео, манюсінькі, а вже великі яблука, достатньо спілі. Так, ну що, корзину беремо чи не беремо? Ладно, візьмемо на всякий случай. Звісно, навряд ли там буде багато огурців, але тим не менше. Це вже у мене, слава Богу, прийняла з Глорія Дей. Я вам розказувала, що посадила два куста нових. І посаджена в мене була сорт Вівальді роза. Вона дуже красива, ніжного, ніжно-розового цвіту. Бачите, на картинці нарисована. Дуже довго вона розкачувалась, ну, наконець-то прийнялась і навіть вже викинула бутончик. Будемо надіятися, що зацвіте. Тут, звісно, чорнобривці в мене повинні були бути ряд, але сталися оце раз, два, три, чотири із ряда. Представляєте, так погано зійшли чогось в цьому місці. З цієї сторони навіть вже зацвіли, я їх в один день сіяла. От. А тут що-то вони довго, сильно. Довго-предовго. Ну, нічого. Зацвітуть, ніде вони не дінуться. Це лімонний принц. Тож я вам їх показувала, тільки воно в зарослях все було. Зараз вже хорошо видно, бо прополото. От. Жасміну я вирізала, вирубала, все повикидала, старі ветки оставила тільки молодіє. Молодіє. Не знаю, правильно я зробила чи ні. Некоторі ветки я забрала в дом. Ви бачили, возле телека, там, якщо обратили внимание, в мене стоять рози, це вона. Жасміна сорт. От. Оставила три молодих пагона. От бачите, вони прям зелені такі. Не отакі от тьомно-корічневі, а
Видно, що це молоді пагони. Зараз теж от Дольче Віта цвіте і піде по новому кругу. Уже пообрізала я теж все тут порозчищала. Будемо чекати повторного цвітіння. Ладно, йдемте до огурців. От хотіла вам ще показати, що у нас отакий от літній душик. Я вчора вже даже тут приймала ванни, водні процедури. Так прикольно, нагрівається за день бочка, клас. Взагалі, водичка тепла-тепла. Ну, а на огороді у нас, от бачите, сонечко появилося. Кукуруза зацвіла, скоро буде своя кукурузка. Петрушечка вже буяє так гарненько. Укроп я спеціально не рвала, дождалася, щоб на зонтики в мене був. Це я і засушу його, такий зроблю букетик. Я вверх ногами його підвішую, він висихає, і на зиму є сухий укропчик. Він з цими зонтиками такий ароматний-ароматний, душистий. Тут я нове посіяла, от маленький рядочок посіяла, руколи заново. Оставила два кустика, остальне вирвала. І де-не-де оставила айсберг-салат. Хай ще там доростає. І тут посіяла, от тут рядочок посіяла нового салата. Цей новий салат, а як він називається? Чого-то я не запомнила. Ну, це старі у мене етикетки стоять. Блін, а як же він називається? Ну, не айсберг. Неважно. В общем, якийсь салат посіяла. Так, помідорки цвітуть. Там я вам показувала, що вже даже єсть завязь помідорчиків з тої сторони, я маю в виду отам. Так, ну а огурчики у нас уже. Надіюсь, що... О! Вон, глядіть. Єсть, але ж маленький. Не буду рвати. Зараз подождіть. Піду на цю сторону. Хай, мабуть, ще повісить. А то ну що з цього огурця толку? Ну що? А так хоч салат якийсь буде. Бачите, не сильно великий. Хай ще повісить. Ну, вже хоч щось. От. Тут позав'язувалось теж. Ну, невеличкі ще, невеличкі. Для банки якраз саме то, ну вони ж не масово. А це так тільки, щоб поїсти. Поэтому перші огурці я завжди дожидаюсь, щоб вони... Щоб вони були такі, знаєте, візьмеш в руки, маєш вещ. Ой, ладно. Получається, що корзину я брала, що я даром брала корзину. Нічого рвати не буду. Ну, подождем. І ще пару днів треба подождати. Тут у мене теж кукурузка. Та, которую я сіяла через дві неділі, но вона практично догнала цю. Ой, ну да, тут, правда, цвіте уже, а тут ще поки ні. Тут ще поки ні. Так. Ой, як би це його пройти тут. О, паріжаночка моя висить. Дві грушки на ній. 100 раз вам показувала, одно і то же показую, кіцюньки, вибачте, але, знаєте, я от знімаю те, що от я кожен день сама ліцезрію, те і вам показую. Так, ми плавно перемістились з вами до кабачків. Зараз подивимося. Щось, о, дивіться вже який. Той раз був із пальчик, а цей раз уже з ладонь. Ну, ще маловатий, звісно. Маловатий. Зато потім, як підуть, не буду успівати виривати. Гляньте, скільки цвіту на ньому. Це те, що я вам в той раз показувала. Він так вирос уже. Він був такий з мізінчика, а зараз... От ці от самі цвіточки, наскільки я пам'ятаю, або може я ошибаюсь, що їх можна готувати, цвіти кабачків. Чи я ошибаюсь, кіцюньки, підскажіть. Да, і тут подивимося. І тут теж поки цвітуть. Нічого для їди. Оба! А що це він? Гляньте. Щось не нравиться йому. Щось він жовтіть почав.
І такий, ого. Щось йому не до вподоби стало. Скинув цвіток і перестав рости. І вялий такий прям. Странно. Ладно. Так, з тої сторони прополола. Давай, Циліон, запрягайся, починай з тої сторони полоть. От це таке мелке, оце ще пару днів подожду, хай трошечки підросте, воно тоді краще з землі вибирати, коли чуть більше бур'янець. Ай, да-да-да. Да-да-да. Щось мені... Доця щось шле-шле. Якісь сообщення. Ладно. Так. Так. На яблуках у мене в цьому году, ви гляньте, муцу сорт. О, уже які муцихи. Зямка підпер ветки. Ми вже боїмося, щоб не дай Бог, не відчахнулось так, як білий налив. Ну, білий налив, правда, стара яблуня, це молоденька, але ж все одно. Все равно. Одну ягодку беру, третю замечаю, а вторую в рот кладу, весело шагаю. Вкусняшка. Ой, а вся яка красиво висить. Иди сюда. І ось спіленька. Так, і цюньки. А це для вас. Глядіть, угощайтесь. Хотіла б я вас угостити, але ж через екран, к сожалению, ви тільки подивитися можете. Все тоді. Цілую, люблю, ваш Циліон. І, звісно ж, все буде добре. По-другому не може бути.